Але думки, чому мені так не щастить з чоловіками, і далі роїлися в моїй голові. І я собі подумала так, якби мала хлопця, то страшенно б його любила. І бачила в фільмах, що найбільше любить той, хто що? Правильно, агресивніший. Я би так його любила, що била би трохи з любові. І в нас би все до суду дійшло. Я собі зразу уявляю, сидимо ми на суді, він на лавці, я за решіткою. І питають у мого коханого, кажіть правду, вона вас б'є? Ні, то я впав. Але ж вас синяк під оком. Та то я послизнувся, неуважний, і тут би я втрутилась. Він такий неуважний, зараза, бісить, ходити не вміє, випустіть мене, вдар його, не жодне вже того слухати. Так що не знаю, чому мені так не щастить з хлопцями. Що йому мені не подобається? Можливо, мої груди. Якщо так, то дурні якісь, через такі дрібниці переживати. А мені подобається цей сміх. Все.